Тепло і його доставка до помешкання – клопіт не лише теплоенергетиків. Належно підготувати внутрішньобудинкові мережі до початку опалювального сезону – справа управителів багатоповерхівок. Відтак, вчасно отримана послуга – результат спільної роботи. Однак не усім пощастило, з управляючими компаніями та й теплові мережі у Луцьку зношені більш як на 80%. А тому опалювальний сезон у Луцьку розпочався місяць тому, а окремі будинки й досі без тепла. Причини з'ясовувала Анна Романчук. Опалювальний сезон у Луцьку розпочався майже місяць тому. Однак через застаріле обладнання час від часу тепломережі не витримують навантаження та дають збій. Тому у працівників Луцьктепла багато роботи саме у цей період. Нещодавно комунальники відновлювали постачання тепла та гарячої води одразу на 4 об'єктах міста. А це будинок на вулиці Наливайка, 10. Мешканці забили на сполох ще 10 листопада, бо саме ввечері того ж дня постачання тепла до їхніх квартир припинили. Ви знаєте, вчора цілий день, сьогодні, вночі зовсім немає отоплення, немає теплих батарей, зовсім холодно. І холодно взагалі, одягаєшся щось, вже світер одягаєш, слухайте, а на вулиці холодно, то я вийшла зовсім холодно на вулиці. Що одягаєте, от як грієтесь вдома? Я гріємося, да. Одягаємося, кофту одягаємо, халат одягаємо, мало, одягаємо куртку, а то вже замерзли були руки, то рукавиці оділи, розумієте, двоє штанів, ну слухайте, ну це ж не діло. Почалося все з вчорашнього вечора, в нас вчора стали холодні батареї в під'їзді, це 4-й під'їзд будинку. Ми дали заявочку на місто для людей, щоб вирішили цю проблему. Люди другу добу з холодними батареями. Пів будинку ніби ще такі ледь теплі батареї, а наш під'їзд зовсім холодні. І вирішення ми не бачимо. У мене під'їзд інший, так само немає опалення. Взагалі проблеми самого початку опалювального сезону. Наприклад, у мене на кухні, тільки на кухні було відчутно трошки тепло. Дві кімнати, повністю батареї були холодні. Нині цей будинок обслуговує компанія «Місто для людей». Однак, так як вони на ринку комунальних послуг нещодавно, перевірити тепломережі у всіх будинках, які обслуговують, не було можливості. Тому через аварійну ситуацію приїхали до мешканців поза штатним режимом. Та вже провели ревізію запірної арматури та відновили центральне опалення у будинку. Також на місці аварії працює бригада працівників Луцьктепла. Зокрема, вони перевіряють усі показники та слідкують за тим, щоб обладнання працювало справно і не було витоків. Кажуть, котельня працює в штатному режимі, температура та тиск в нормі, що дозволяє надавати послуги з постачання тепла до осель лучан якісно. Вже всі квартири обігріваються, обігріватися вони розпочали ще від вчора. Сьогодні додатково провели ревізію запірної арматури і послугу з централізованого опалення, з постачання теплової енергії відновлено. Нині ще тривають ремонтні роботи тепломереж на вулиці В'ячеслава Хурсенка, 50-50В. Там знайшли витік, однак вже за добу постачання гарячої води тут відновлять. Без опалення ще залишаються 6 будинків на Потебні. Однак там роботи тривають. Працівники Луцьктепла обстежують внутрішньобудинкові мережі в цьому районі і працюють над тим, аби якомога швидше відновити теплопостачання до квартир лучан. Анна Романчук, Мирослав Хотемчук для новин на часі.